Вже понад 30 років у Мукачеві діє спілка «Жінок-трудівниць за майбутнє дітей України». Спілка, що раніше займалася підтримкою жінок у важких життєвих обставинах, швидко переорієнтувала свої ресурси на допомогу переселенцям, які опинилися в Мукачеві через війну. Я вважаю, що зараз саме головне – це допомагати армії. І якщо люди починають говорити, що це не моя війна і чому я маю, маєш, мусиш. Якщо ми українці, я вважаю, що це в чергу, взявши за руки, підтримувати один другого. Ми це робимо. Ми збираємо одяг, ми збираємо взуття, книги, ігрушки. Жінки продовжують допомагати українцям, які вимушено покинули свої домівки. До осередку можуть приходити ВПО та обирати для себе необхідні речі. Переселенці приходять, кстати, дуже неплохі люди. Мені понравилось, прийшла молода мама з дітьми. От, я їй говорю, ну, вона вибрала. Я кажу, собі щось візьмі. Вона так стоїть, харківчанка. Вона говорить, да ні, може кому-то треба. От я сука на дітей взяла. Окрім того, підтримують військових, дітей військових, внутрішньопереміщених осіб. Спілка взагалі багато працює над допомогою людям, які цього потребують. Також багато проводимо благодійних концертів, де проводиться збір для підтримки Збройних сил України. А це пані Наталія, мама військовослужбовця, який вважається зниклим безвісти вже півтора року. Жінка каже, цей біль щодня пронизує її серце. Але роблячи добрі справи для військових, знає, що підтримує чиюсь дитину. Розумієте, що у кожної з нас є своя історія. У мене от така історія, у мене син, якому я вдячна, що він пішов, маючи трьох синів. З 10 ранку відкрита, можна приходити, є речі. Бажає людина дати щось, там у нас спеціальна така є запечатана шкатулочка, як ми називаємо, туди кидають. Кошти, хто хоче, хто ні, то значить іде і щось купляє і приносить. Наразі жінки влаштовують ярмарки, концерти та флешмоби, де збирають кошти на підтримку Збройних сил України. Зробили мотанки гарні. Потім у нас жіночка, вона дуже гарно робить прикраси. Зробили свічки гарні для декоративні. Це все було на ярмарці. Люди підходили, придбали кошти, там запечатана на скринічка. І оце ми так забираємо. Отак ми працюємо. Під час обстрілу у Полтаві загинула учасниця спілки – військовослужбовиця Олена Бабіцька. Жінки готують вечір реквієм у пам'ять про свою колегу. Хочемо запросити вас на великий концерт, який готується зараз, пам'яті погибшої нашої учасниці колективу Олени Бабіцької. Діяльність спілки не лише допомогла багатьом родинам адаптуватися до нових умов, але й стала важливим елементом соціальної згуртованості в Мукачеві. Завдяки ініціативам Тетяни Черненко переселенці почали спільно будувати нове майбутнє, де надія і взаємодопомога стають ключовими принципами їхнього життя.